Друзі, ASOMTech GAN 300 ваттна зарядка – це зарядна станція, і вона трохи незвична. Знаєте чому? Ну, по-перше, ASOMTech дуже цікавий бренд. По-друге, це 300 Вт на всі порти, звісно. Не просто, що там 300 Вт кожен порт видає. Але він має, ця зарядка має ще ось таких два 78-сантиметрових дрота, отаких гнучких, дуже міцних на магнітах, бачите? Тобто, де ви можете відразу користуватись без додаткових дротів. Це дуже зручно. 4 Type-C підключення, 2 Type-A підключення, при тому, що всі Type-C видають 100 Вт, а Type-A видають аж по 60 Вт. Це дуже незвично для мене, бо зазвичай на Type-A на таких станціях там Quick Charge обмежують 12 вольтами, тут Quick Charge 2 і 3 аж до 20 вольт. Тож, наскільки він цікавий, наскільки він чесний, ми сьогодні в нашому огляді будемо перевіряти. Ось така коробочка в нас красива на каналі Технозон Україна. Зарядна станція, не зарядна станція у сенсі саме акумуляторів, ні, зарядна станція просто для зарядки ваших гаджетів і для зарядки ноутбуків, та будь-чого. На каналі Технозон Україна. Підписуємось, натискаємо дзвоник, посилання в опису під цим відео. А тепер поїхали. І так, ASOMTech, як ми бачимо, 300 Вт USB-C Charger блок, 6 портів і це GAN-зарядник. З захистом від високої температури, від у нас ампеража, від короткого замикання, від овервольтажа, від перезаряду, коротше. А от від овервольтажа і від перенавантаження. Коротше, позаду в нас зазначено, що є біла, є Deep Silver, це такий, вони називають чорну, такий глибокий срібний. І це в нас модель ASV OOD01. Ну, ці всі моменти ми зараз самі перевіримо, ми нікому не довіряємо. Що у комплекті? Давайте відкриваємо. І тут ми бачимо відразу дріт живлення. Добре. І сам по собі, там ще у нас, бачиш, там є інструкція якась. А там цікаво, розклад є. Немає розкладу. Ну ладно. То таке собі. Сама по собі станція. Вона дуже красива, відразу кажу. Дивіться, яка прикольна. В нас ось так є ніжки гумові. Позаду ось такий розклад того, що дає кожен порт. Це в нас порт живлення. І самі по собі спереду в нас є два дроти. Вони магнітні відразу. Можна перевірити це. Бачите? І вони мають ось таку длину. Десь близько довжину. Так. Десь близько метра. Давайте. Ну, подивимося, що потім у характеристиках. Бачимо, є порт C3 100 Вт, C4 100 Вт, усі порти 100 ваттні, А1, А2 по 60 Вт. Це також зараз будемо перевіряти. Ну, давайте зараз перейдемо, подивимось, скільки він коштує, що заявляє сам виробник, а потім продовжимо тестування. Ну і ми зараз на сайті AliExpress. По-перше, що ж таке ASOMTech? Вони відомі випусками своїх зарядних таких станцій, вони дуже це полюбляють. Навіть випускають ось такі зарядки, але зарядки, я вам скажу так, це OEM, і дехто може впізнати ці зарядні пристрої. Але вони встигли зайняти свою нішу, вони не лізуть у Power Delivery 3.1, вони обмежуються Power Delivery 3.0, але роблять це цікаво. Тобто, якщо робити паверстанцію, то робити її, не паверстанцію, а зарядну станцію. Якщо робити зарядну станцію 300 ваттну, то робити її, звісно, з GAN-технологією, безпечною і дешевою. Бо коштує вона з євро штепселем, вона коштує 64 бакси за 300 Вт, вибачте. Давайте подивимося, що заявляє сам виробник, і заявляють вони дуже-дуже багато. Але що в нас тут цікавого? Є розклад. Відразу кажу всі порти. 100 ваттні, Type-C-шки, Type-A-шки 60. Але якщо C1 плюс C2, чи C1 плюс 1 порт, це Type-C, вони будуть давати 100 плюс 100 Вт. Це двопортова, тут є розклад. C1, C2, C3, C4 плюс А1 чи А2, тобто один з цих портів, буде давати 100 плюс 60.
А1 плюс А2 буде давати 2 по 15. А ось С1 плюс С2, тобто якщо задіяти усі порти, то буде давати такий розклад: 65, 45, 30, 20, 15 і 15. Ви це повинні розуміти, що тут є розклад заряджання. Тобто, якщо хочете 2 по 100 ноутбуки заряджати, то це чи С1 плюс С2, чи С1 плюс С30, чи С1 плюс С4. Тільки таким чином. Давайте трохи зменшимо, щоб було більш красиво виглядало. Давайте LED-анімація. Дуже прикольний екранчик. Ну, це просто прикольно. В ньому є безліч цих різноманітних моментів відображення. В ньому є сенсорна кнопка. Ось тут, яка перемикає ці всі прикольні картинки. Ну, саме на екрані. Далі. В нас дроти 78 см, Power Delivery 100 Вт, Gun Chip, два кольори, біленький і Space Gray, як вони називають. Чому я думав, що він чорний? Не знаю. Давайте далі подивимося, що ж вони, два смартфони для Samsung, для айфонів, підтримується швидка зарядка, це все зрозуміло. А от дві швидких зарядки на два лептопи, це дуже цікаво, бо можна заряджати 2 по 100. Відразу кажу, ваші лептопи повинні підтримувати 100 чи 65 Вт Power Delivery 3 протокол. Мій підтримує, до речі, і я можу заряджати його у будь-який час. Тепер є захист, ми з вами це вже на розпаковці бачили, від високих температур, від овервольтажа, ампеража, від короткого замикання, від перенавантаження і від перезаряду. Дуже класна річ. А ось статус, в нас візуалізація статусів онлайн за допомогою кнопки сенсорної, вони також тут на це наголошують. І є навіть моніторинг того, скільки хвилин заряджаєте, скільки хвилин працює і який порт скільки бере. Це дуже прикольно все, але ми ж повинні з вами його перевірити, бо писати можна все, що заманеться, і вони пишуть навіть сумісність там з лептопами. Всі серії у нас Xiaomi, там прошки Air, Huawei, Apple, Pro Series, усі серії, це вони так пишуть при тому. Айфони від 8 по 17, Xiaomi від 6, теж по 17 підходить. Але Xiaomi, відразу кажу, тут гіперчарджу немає. Для OnePlus немає там цього Oppo BBK Charge, який вони там собі зробили. Такого тут немає. Але є підтримка PPS. Це дуже прикольно. Тобто Samsung, наприклад, будуть заряджатись у повній швидкості. Давайте вже перейдемо і протестуємо з вами чесність цієї зарядки. Так, будемо тестувати. Вмикай. Він досить важкенький. Давайте вмикаємо. Опа! Бачили, який екранчик? Симпатюля такий. Max 300 Вт Gun. І все? Це все, що він видає? Ух ти! Дивіться, який. У нас квіточка. Звір. Давайте перевіряти відразу, що можуть цей звір, що він може. По протоколах швидкої зарядки. Ага, він сюди навіть нам не дасть навантаження. Давайте сюди спробуємо. Відразу бачимо Power Delivery 20 вольт, 5 ампер, 100 Вт. Відразу він показує споживання, навіть надмале споживання. Є Quick Charge до 20 вольт, Quick Charge 2, Quick Charge 3. Samsung AFC 9-12 вольт, FCP 9 вольт, SCP 40 вольт, 40 Вт. Оце дуже прикольно. МТК PE1.1, PE2.0. І підтримка Quick Charge 4 +. А ми це і тут бачимо. Оце прям прикольно, відразу кажу. Давайте другий порт спробуємо. Опа, поїхали. Те саме, 100 Вт PPS на Power Delivery 2.0. Є Power Delivery 3.0, Power Delivery 2.0, Quick Charge 4+, Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 20 вольт, Samsung AFC 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP 40 Вт, МТК, PE1.1, PE2.0. Тобто все однаково. Ці порти, вони показують однакові результати. Тепер я думаю, що ми з вами протестуємо ці порти. Це C1, C4 і C3, C4. Те саме. Повністю ідентичні порти. Бачите? Повністю ідентичні порти. Samsung AFC. Давайте Huawei FCP. Все те саме. Нічого нового. Так. І останній порт. Це що стосується портів Type-C.
Ну, давайте тут подивимось. Такий теж самий 100 ваттний порт з PPS, до речі, з підтримкою PPS, це дуже важливо. Quick Charge 2, Quick Charge 3. Дуже широкий такий набір зарядок, я вам скажу, протоколів швидкої зарядки. Прикольно, що коли ти під'єднуєш, ну ми це ще подивимось зараз, там під'єднаємо ноутбук, наприклад, щось смартфон, і покажемо, як це виглядає у реальному житті. Дивіться, під'єднав свій ноутбук, ну зараз він закритий, але він щось споживає, він у сні. Давайте під'єднуємо ще смартфон. Я хочу подивитись саме на індикацію. Він зараз равлик, прикол. Так, а що ми можемо. А як воно перемикає? Обана! В нас, ви бачили, в нас ось така є сенсорна кнопка, де ми можемо перемикати вигляд того, як це йде. Бачите, порти вони показують, скільки на кожному з портів в нас зараз бере. А ну давай оцей. Що ми ще під'єднаємо? Давай навушники підзаряджаємо. Дивіться, зараз навмикали вже. Так, швидка зарядка відразу на Xiaomi. Відразу кажу, гіперчарджа тут немає, це просто Power Delivery, швидка зарядка. І ми бачимо, як він робить, ну, розподіляє між портів, і в нас це дуже прикольно виглядає. Оце дійсно класно, так? Індикація така прикольна. При тому, що ми бачимо, скільки він заряджає годин, хвилин і показує статус зарядки. І загальна в нас саме загальне тестування йде, не тестування, загальне споживання йде, тут показує. Ну ладно, давайте ми зараз ще й перевіримо з вами, як воно працює, ну, які максимальні показує в нас. Ага, ні. Спочатку ж ми повинні ще Type-A перевірити. Що ми перевіряємо? Давайте Type-A перевіряємо. Ну, пішли, чекаємо. Ну, звісно, на Type-A Power Delivery немає і бути не може. Quick Charge 2 до 20 вольт. Та ладно. Quick Charge 3, AFC 12 вольт, FCP 12 вольт, Huawei CP 40 Вт, МТК PE1.1, МТК PE2.0. Зараз ми побачимо, вони також є, та ладно. А ну давайте ще отак от побачимо, що дає нам. Давай. Так, інший порт також нам показує Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 20 вольт, SCP Samsung HFC, FCP, SCP, усе в нас однаково, максимально швидке. Давайте перевіряти потужність цього рішення. Ну, по-перше, порт Type-C 1. Звісно, даємо навантаження. Дуже класно він підходить і для зарядки ноутбуків, і для зарядки, скажімо так, усього. Так, по Power Delivery перевіряємо потужність самого цього рішення. Дивіться, підтримка в нас є до 20 вольт 5 ампер, як ми бачимо. Є PPS від 5 до 21 вольта 5 ампер. Коротше, є підтримка PPS. Давайте спробуємо дати йому трохи навантаження. І подивимось, скільки він витримає. Використовуємо 150 ваттний навантажувач і Power Delivery Trigger. Він спокійно досяг 100 Вт. Давайте ще раз, щоб ми бачили. Слухайте, це прикольний зарядник, мені подобається. Зараз ми дуже-дуже так повільненько додамо 100 Вт, щоб не спрацював захист. Те, що спрацьовує захист, це вже добре. Тобто у цієї зарядки, ган-зарядки, є захист. 100 Вт. 100 Вт спокійно тримає, 102 Вт є в нас запас. А ну давайте трохи. Так, є захист, дуже добре. Перевіряємо на Type-C 2. Також, чи відповідають ці порти заявленим характеристикам. Також є підтримка PPS від 5 до 11 і від 5 до 21 вольта 5 ампер. Даємо навантаження. Чи дає він 100 Вт? Ну, до речі, потрібно перемкнути, щоб бачити, як він. Ну, у нас тут рахується втрата, тут рахується чисте, те, що він віддає. Ми по факту видаємо більше, ніж 100 Вт, 101 Вт. Ідеально. Давайте вмикати третій порт. Мені не подобається, що коли перепідключаєш, ну, наприклад, було в нас тут, от стояв такий варіант, а воно потім 102-103 Вт тримає. Дивись. Є? Підтверджуємо. Давай четвертий порт.
Також підтримує усе, як і перші порти. 20 вольт 5 ампер звичайного Power Delivery і PPS від 5 до 11 і 21 вольта. Дуже гарні показники. Ну, 80, 90, 100. Все ідеально. 102 Вт. 102 Вт. Добре. Давайте позадвигаємо поки ці. Я хочу перевірити Type A. Так, тут нам потрібен Quick Charge. Давайте Quick Charge другий, третій. Доганяємо до 20 вольт. Так, є. І поїхали додавати потужність. Вони заявляли 60 Вт. От я не знаю, як вони на Type A 60 збираються тримати. 37, 40. Ну, давайте ще додамо. 42. Та невже? 62 Вт. 62 Вт. Ну, тут вони показують 63. Співпадають наші показники. Тут дає вати віддачі, тут вже рахується з втратою. Прикольно. Слухайте, давайте інший порт. І ще ми один тест такий проведемо цікавий. Так, останній порт тестуємо на потужність, а потім на незалежність портів спробуємо протестувати. 70 Вт. 70 Вт. Воно дало. Оце просто прикол. Так, а ну давайте тепер Type-C 1. Ще один прикольний цікавий тест буде зараз. Quick Charge 3. Ми вмикаємо мій ноутбук. 65 Вт, до речі. Давайте вмикаємо, мабуть, мої ці штукенці. Давайте увімкнемо. Що ми ще увімкнемо? Давай увімкнемо цей смартфон. Нехай заряджається. І увімкнемо ще один смартфон. Так, все начебто працює, так? Вмикаємо. Так, поки що. Ну, все завантажилось. Заходимо у Power Delivery Trigger. Так, поки що не перемикало. Добре. Давайте дамо йому навантаження. Ну, дамо якесь там навантаження, наприклад, забагато дав. Наприклад, Вт 65. Давайте спробуємо. Так, в нас він вже віддає, бачите, 136. Ну, давайте, 98. 157 Вт видає. І вмикаємо ноут. Дивимось на незалежність портів. В нас пройшло перемикання. А на смартфони не прийшло перемикання, так? Ну, давай спробуємо ще ось такий варіант. Так, є перемикання. Порти залежні, відразу кажу. Тобто вони будуть перемикатись, коли ти щось під'єднуєш. При тому буде перемикатись перший порт. Ну, є як є. Тобто я повинен вам це все показувати. Тобто зарядка чесна, зарядка класна. Переходимо, робимо висновки. Ну що, подивились? Подивились. Я рекомендую цю зарядку, вона цікава. Якщо вона буде грітись, так і повинно буде. Вона відводить тепло. Це мається на увазі грітися сам корпус. Бо куди може подітися тепло? Тільки відводом на корпус. Це нормальна реалізація теплового обміну. Зарядка вийшла прикольна, зарядка вийшла класнюча. Мені подобається. І ми її залишаємо собі для постійного використання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре. Хоча стоп! Є ще й мінуси. Мені не вистачило нормального розкладу 100 Вт плюс 100 Вт зі звичайними Type-C-шками. І, звісно ж, не вистачило незалежних портів. Але це все. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.